Патологоанатомічне відділення Смілянської міської лікарні потребує покращень в роботі та обов'язкової реконструкції самого приміщення, де знаходиться. Це визнають і керівники медичного закладу, і у владних кабінетах Сміли. Адже нині морг – це маленька застаріла будівля. Про всі нюанси роботи патологоанатомічної служби в нинішніх реаліях та перспективи змін ми поцікавились у медичного директора КНП «Смілянська міська лікарня». Відповідно до законодавства, багатьом людям тепер доводиться, коли вони втрачають своїх родичів чи близьких, звертатися до моргу. Поясніть, будь ласка, як нині працює ця структура, щоб от сміляни, і хто взагалі наразі обслуговується в цьому відділенні? Патологоанатомічна служба – це служба, яка складається з двох частин. Перша частина – це медична, а друга – це соціальна. Морг відноситься до структури КНП «Смілянська міська лікарня» і є одним із відділень лікарні і виконує медичну функцію. Вона полягає в тому, щоб вияснити причину смерті кожного пацієнта, вияснити, чи правильно він лікувався, чи неправильно, чи щось можна було зробити на краще, і як попередити даний випадок смерті у майбутніх пацієнтів. Соціальна частина патологоанатомічної служби полягає в тому, що смерть людини – це подія для членів її сім'ї, для суспільства, для членів колективу, де вона працювала. І це все входить в комплекс, який називається ритуальні послуги. Ритуальні послуги кожна людина, ми ж знаємо з історії, хоче, щоб бути, закінчити своє життя в достойних умовах. І ці достойні умови повинні на щось спиратися, на якісь матеріальні основи. Наша лікарня побудована в 1968 році, і відповідно був побудований і морг в той же час. За ті часи Сміла виросла, кількість населення виросла і кількість смертей виросла. А з приходом пандемії коронавірусу смертей стало набагато більше. І функції морга, морг працює з великим перенавантаженням. Він не встигає зробити всю ту роботу, яку треба зробити, і відповідно страждають і соціальні послуги, ритуальні послуги. Це те, на що нарікають сміляни, так, і ті, хто ще тут обслуговується, так що не можуть вчасно поховати. Якщо в магазині нема хліба, люди нарікають. Якщо в магазині відсутні автомобілі, люди нарікають. І так само нарікають, якщо щось неправильно в ритуальній службі. Значить, ритуальна служба потребує покращення. Для цього треба виправити дане становище, і воно вже нами побачене, означене. І вихід із даного становища – це побудова нового приміщення моргу, який буде сучасним, який буде спиратися на більшу матеріальну базу, який буде виконувати більший обсяг роботи. От, і відповідно буде покращене задоволення жителів, які бачать в цьому недолік. Це поки що в планах, це тільки проєкт буде писатися, так? На протязі останніх років нами неодноразово піднімалося це питання, але тільки в минулому році це питання критично поставили. І заплановано, що в 2022 році будуть виділені кошти на побудову нового приміщення моргу. Ми тільки за. І сміляни, я думаю, підтримують це рішення. Це заплановано в міському бюджеті чи будуть подавати кудись? Одне діло заплановано, одне діло виконується. Ви ж розумієте, що кошти з неба не падають, їх треба десь знайти. От, і механізм винайдення даних коштів, він якраз і приведе до того, що це питання буде вирішено. На сьогоднішній день пандемія ковіду забрала багато грошей з казни держави. От, побудована киснева станція, розводка по лікарні кисневих маршрутів, багато ліків, які забрало лікування ковідних хворих, реформа в медицині, і воно все привело до того, що всі проекти одночасно реалізувати неможливо.
через то буде все рухатися степ-бай-степ. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, яке населення обслуговується в Смілянському морзі і які лікарі там працюють? Там же не лише смілянські патологоанатом працюють. В структурі патоанатомічного відділення працює лікар-патоанатом, медсестра, лаборант і санітар. В плані в кадровому в нас сталася така ситуація, коли кадрів для патоанатомічного відділення відсутні. По цій причині патоанатом у нас приїжджий з міста Черкаси, який приїжджає кожен день і працює з великим перенавантаженням. Ну, працює, виконує свою роботу навіть більше, ніж заплановано. От. Крім того, на базі патоанатомічного відділення працює судмедексперт, це структура МВД, от, який також працює, ну, відповідно, по своїй службі. І де на одній площі зустрічаються два потоки з великим обсягом, і ясно, що там треба покращення, треба, ну, треба кращі умови. І це також одна із... І він вже обслуговує не лише сміляна, і мешканців прибулякої потеки. Патоанатомічне відділення обслуговує жителів Сміли. Раніше воно було розраховано на населення 68 тисяч. Ну, зараз частина населення виїхало за межі України, але все одно хворих багато, смерть від ковіду велика і роботи дуже багато. За службу судмедексперта я не можу вам сказати, але також багато роботи. Дуже часто люди кажуть, що є якісь платні дні і безкоштовні дні. Що це за розподілення і взагалі чи платні ці послуги, коли в морзі розтинають людину, щоб родичі розуміли? Всі патоанатомічні розтини безкоштовні. Це медична сторона. Соціальна сторона – це ритуальні послуги і хворий, який лежить і помер, він потребує ритуальних послуг. Його треба помити, його треба одягнути, його треба зробити косметичні якісь ті. Ну, це якщо родичі замовляють, чи це обов'язково? Це до медичної служби ніякого відношення немає. Якщо людина за ритуальні послуги має бажання віддячити, тобто це вже родичі, так? Якщо це родичі, вони замовляють так, ці так, послуги. Так. Це не медичні послуги, до лікарні це не має ніякого відношення. Тобто і у цих безкоштовних, коштовних днів таких немає? Немає так? таких офіційно безкоштовних, такого. Абсолютно. А як знаходяться там тіла? От теж нарікають, що немає достойних умов для збереження. А я вже про це сказав, що площі не витримують тої кількості померлих на сьогоднішній день. І потребують збільшення цих площ, і потребують нового приміщення морю. Тобто все розраховуємо лише на те, що треба покращувати і треба трохи реформувати. Раніше ми їздили на запорожцях, потім на москвичах, потім на жигулях, але на сьогоднішній день треба пересідати на нову машину, на комфортну машину. Так і в послугах медичних. Наш послуги повинні як медичні, так і соціальні покращуватись. І це правильно, і це майбутнє. Взагалі, як визначитись і як родичам визначатись, чи потрібен розтин їх, ну, померлому, чи не потрібен? Хто це визначає? Родичам нічого не треба визначатися. Всі померлі повинні проходити патоанатомічний розтин. Всі. Особливо на сьогоднішній день, там, де є коронавірусна інфекція, смерть від неї, значить, наказано МОЗ, Кабінету міністрів, всі хворі на ковід повинні проходити патоанатомічний розтин. Всі хворі, оперовані, неоперовані, всі, які проходять лікування на так називаємих пакетних послугах, вони обов'язково повинні проходити патоанатомічний розтин. Всі хворі повинні проходити через патоанатомічний розтин. А якщо людина природнім шляхом там від старості, і лікар до останнього спостерігав, все одно? Є такі випадки, коли є, ну, передбачувані смерть, коли вона підтверджена документально. Не завжди родичі, які вимагають видати тіло без розтину,
опираються на такі документи. А це юридична сторона, яка повинна бути правильно закрита. Тому що те, що каже одна людина, повинно бути підтверджено. А патоанатомічний розтин – це юридичне підтвердження. Це аналізи, це розтин, це кваліфікація лікаря. Так повинно бути. Тим більше судмедексперт. Ну, це вже ми розуміємо, там вже поліція це визначає, що там підозрювання якесь, підозри. А якщо вдома померла людина, теж вона підлягає розтину? Людина, яка довго хворіла, має медичну документацію і підтвердження даного діагнозу і померла вдома. На сьогоднішній день через виклик міліціонера, через сімейного лікаря, спираючись на медичні документи, такого розтину проходити не треба, якщо вона померла вдома. Всі, що померли в медичному закладі, підлягають розтину.